Тому можете там собі помітити, щоб знати, про що буде йти мова сьогодні, тему нашої з вами лекції. Ми будемо сьогодні з вами говорити про поняття, ознаки та структуру правової доктрини. Поняття, ознаки та структура правової доктрини. Давайте я назву питання, які будемо розглядати. По-перше, ми поговоримо про поняття. Ну, зрозуміло. Вже трошки ми з вами зробили декілька кроків до розуміння поняття правової доктрини, але ще трошки зупинимося на цьому і поговоримо про різноманіття підходів до поняття правової доктрини, тому що не всі учені однозначні, і розуміння такого терміну, як правова доктрина, воно трошки різниця. Потім, ну, звісно, будемо говорити про ознаки та основні характеристики правової доктрини. Потім третє питання – це буде структура та рівні правової доктрини. Потім перейдемо до моменту під назвою «Процес формування правової доктрини». Хоча, ну, знову ж таки, декілька хвилин тому ми з вами трошки про це поговорили. І якщо встигнемо, це, ну, скажімо так, не обов'язковий момент сьогодні, тому що ми у наступних лекціях будемо ще до цього звертатися, але повинні були б з вами поговорити про історичні моменти щодо виникнення правової доктрини та вплив правової доктрини на різноманітні правові системи. До речі, чому я поставила питання щодо історичних витоків правової доктрини на останнє місце? Тому що, на мій погляд, доктрина, правова доктрина – це такий, таке феноменологічне явище. Феноменологічне. Тобто це феномен, певний феномен. А ви знаєте, коли ми говоримо про якийсь феномен, ми повинні його розглядати тут і зараз. Навіть іноді не дивлячись на те, яким чином цей феномен розвивався. Чи взагалі можна говорити там про те, що цей феномен якимось чином розвивається з точки зору історії. Іноді можна, до речі, іноді не зовсім. Коли ми говоримо про використання феноменологічного підходу, ми іноді не зважаємо увагу на історію. Але, ну, класичні якісь підходи ми будемо теж використовувати, тому, звісно, до історичних коренів теж будемо звертатися. Так, ну, добре. Ми вже намагалися дати визначення правовій доктрині. Ще раз хочу повторити, що правова доктрина є надто багатоаспектним поняттям. І я думаю, що зараз саме час відокремити правову доктрину і розглядати її якось так трошки ізольовано для того, щоб зрозуміти, що це таке. Ну, взагалі-то є декілька підходів до розуміння того, що таке правова доктрина, і один з них ми з вами вже обговорили. Ми говорили про те, що доктрину сприймають як джерело права, так? Як джерело права. Але це ще не все, що можна сказати про правову доктрину. Інший напрямок – це правова доктрина як учення або філософсько-правова теорія. Тобто, ну, наприклад, юснатуралізм. Так, знаємо, що таке юснатуралізм, чи не дуже? Це якесь натуральне право? Ну, не зовсім натуральне, а... Ну, можливо, якесь природне? Так, абсолютно вірно. Це природне право, так?
ну, зрозуміло, що natural, так, і ви можете перекласти з англійської мови і зрозуміти, що природне, так, природне право. От вам один із варіантів прикладів такої філософсько-правової теорії. Це ще не все. Можна говорити про позитивізм, можна говорити про історизм, ну і так далі, і так далі. Про інтегративну теорію, яка теж присутня у юриспруденції. Тобто, от будь-яке учення, так, от ми можемо сказати, що це правова доктрина. До речі, у такого учення може бути доктринолог, так, тобто людина, яка написала щось про це учення, ну, не тільки не писала, так, вона продумала, що таке може існувати, і продукувала це у якомусь тексті, поділилася. І воно настільки стало прийнятним, так, настільки його визнали всі інші учені, що у даному випадку це учення стало правовою доктриною для багатьох. Далі, правову доктрину можна ще сприймати як думки учених юристів із тих або інших питань, що стосується суті або змісту різноманітних юридичних актів. Там, це можуть бути питання правотворчості, це можуть бути питання правозастосування. Тобто, це якраз те, про що ми з вами на початку лекції говорили. Пам'ятаєте, ви сказали, що це правова доктрина, це якісь тлумачення, так, тлумачення учених юристів. От вам так, дійсно, правову доктрину можна так сприймати, говорячи про те, що деякі учені юристи просто коментують, так, і надають певні коментарі юридичним актам, якщо там є питання щодо застосування цих юридичних актів, або є якісь колізії, і ну, потрібна думка ученого юриста, і він може щось з цього приводу сказати. Тут можна навіть згадати Конституційний суд, пам'ятаєте, так? Який що робить? Яка функція у Конституційного суду? Так, всі почали говорити, ніхто нічого не сказав. Тлумачення Конституції. Так, абсолютно вірно, так, тлумачення Конституції. І от вам один з варіантів, коли дійсно починає існувати певна правова доктрина, яка може бути започаткована Конституційним судом. Або навіть суддею, да, Конституційного суду. Ось таким чином. Так, далі. Ще один варіант розуміння правової доктрини – це може бути просто наукова праця найбільш авторитетного дослідника у юриспруденції. Так? Просто наукова праця. Тобто, про що мова? Людина там пише, наприклад, дисертацію. Так? Можливо, хтось з вас там захоче писати дисертацію. От я вам навіть продемонструю. Я не хочу сказати, що я там доктринолог якийсь, так? Але я все ж таки працюю вже на посаді професора кафедри загальної теорії права та держави, тобто захистила докторську дисертацію. Так? А от докторська дисертація, вона якраз пов'язана з тим, що ну, потрібно щось у юриспруденції сказати щодо якоїсь концепції. Зрозуміло, що не завжди виходить вибудовувати якусь доктрину, так, щоб визнана була вона всіма чи багатьма ученими, і навіть не на рівні однієї держави, а декількох держав, але все ж таки певна наукова праця. От я вам продемонструю, так, бачите, це моя монографія, міська правова система, теоретичні та нормативні засади. От я там навіть зображена. Ось. І от якраз ну, це була певна претензія на те, щоб вибудувати
свою якусь ідею щодо існування міської правової системи. Тобто до мене ніхто не говорив про існування правової системи, всі говорили просто про існування муніципального права, можливо, міського права, а я це вибудувала у певну систему. От коли вибудовується певна система, це можна вже говорити про концепцію, яка надалі може стати навіть правовою доктриною. От таким чином. Іноді буду наводити приклад із свого особистого життя, щоб було зрозуміліше. Можливо, вам сподобається такий шлях, і ви теж підете шляхом ученого юриста. Так, не тільки юриста-практика. Ну і ще один момент. Я вже про це трошки сказала, що є учені-юристи, які коментують так, юридичні акти і вирішують питання щодо правотворчості та правозастосування. Так? Але є такий підваріант, скажімо, оцього розуміння правової доктрини, коли ми просто бачимо коментарі до кодексів, так? Коментарі учених до різноманітних кодексів. Оце теж дає можливість народженню правової доктрини. Тому що іноді, якщо є питання у якомусь кодексі, там суддя не зовсім знає, як застосувати ту або іншу норму, він може звернутися до коментаря. А коли це вже відбувається на такому державному рівні, а у коментарів, як ви знаєте, є свої автори, то це теж може стати такою правовою доктриною у певній галузі права. Тобто, ну, відкриваємо коментований кримінальний кодекс, так, і бачимо там якісь пояснення, роз'яснення щодо певних правових норм. Чому б ні? Да? Тобто, можна сказати, що правова доктрина – це такий продукт наукової діяльності і такий своєрідний підсумок пізнання державно-правової дійсності в конкретний історичний період. Ну, це було таке передвизначення правової доктрини. Я ще неодноразово до цього звернуся сьогодні і поясню, яким чином ми можемо визначати правову доктрину. Так, чи є до мене питання щодо розуміння того, які варіанти є щодо сприйняття правової доктрини? Нічого незрозумілого не сказала. Це нормально, так? Ну, добре. Далі. Хочу сказати, що визначень правової доктрини є багато. Ну, я скажу тільки про декілька з них. Чому? Чому так відбувається? Тобто ми не тільки саме словосполучення правова доктрина можемо розуміти з різноманітних підстав, так? А ми можемо визначати правову доктрину з точки зору різноманітних підходів. Тобто, знаєте, тут правова доктрина впливає на правову доктрину. Ось так можна сказати. Ну, можливо, ви там будете думати, що це якесь масло масляне, так? Але ні. Дивіться, є різноманітні підходи як основи, як правові доктрини, наприклад, в різноманітних правових системах. Я вам вже говорила про позитивізм та юснатуралізм. Так? Позитивізм що передбачає? Що держава займає одне з найголовніших місць, і навіть право визначається через те, що воно контролюється у першу чергу державою і забезпечується державою. Так? Ви ж вивчали таке визначення прав? Я думаю, так. А з іншого боку, юснатуралізм, він каже про
деякі інші речі, він каже про те, що головне – це моральні засади, які присутні в праві. І тільки з таких позицій ми можемо говорити про справедливе право. Так? Тобто такі дві полярні точки зору щодо права. Так? З одного боку це держава все вирішує, з іншого боку справедливість та мораль. Так? Ну, якщо спрощувати, зрозуміло, що ці концепції, вони є більш складними, але якщо спростити юснатуралізм та позитивізм, виходить приблизно так. І от з цих абсолютно різноманітних позицій ми можемо надавати навіть і визначення самій правовій доктрині. І якщо ми використовуємо різноманітні правові доктрини, у нас навіть виходить, що правова доктрина з позиції позитивізму – це одне, а правова доктрина з позиції юснатуралізму – це зовсім інше. От дивіться, я вам зараз запропоную визначення деякі. Процитую. Наприклад, є така учена Садохіна і її визначення правової доктрини є наступним. Вона каже, що це створені науковими школами положення загального характеру, але які отримали підтримку з боку держави і, відповідно, використовуються в правозастосовчій діяльності, при обґрунтуванні рішень, які приймаються, і так далі. Як ви думаєте, це що? Яка позиція для визначення правової доктрини? Юснатуралізм чи позитивізм? Мабуть, все-таки позитивізм. Вдвох говорили, не почула. Позитивізм. У нас одинакові думки. Так, позитивізм. Позитивізм, я ж сказала, так, що позитивізм в першу чергу пов'язаний з тим, що держава. Так, у нас були деякі проблеми з зв'язком. Чи всі на місці? Так, вас спочатку було погано чути. Спочатку взагалі картинка зависла, потім вас перестали ми чути, тоді вас вибило. Так, все в порядку, всі тут, так? Угу. Добре. Тоді, і ми продовжуємо. Ну, ми з вами визначилися, що те визначення, про яке я сказала, воно пов'язано в першу чергу з позитивізмом. Надалі, наприклад, інше визначення іншого ученого, він говорить про те, що правова доктрина є створеною юридичною наукою системою поглядів на проблеми правового регулювання суспільних відносин і може бути виражена там у принципах, у презумпціях, у праворозумінні, у підходах. Тобто права доктрина визначає пріоритетні напрями, закономірності, тенденції розвитку законодавства і так далі. Як ви думаєте, що це за підхід? Я думаю, натуралізм. Більше натуралізм. Ну, тут, до речі, доволі складно визначити, що це позитивізм чи натуралізм. Ну, просто немає слів про те, що держава там щось контролює. Так? Є більш такі яскраві визначення правової доктрини, які, ну, можна віднести більше до юснатуралізму. Наприклад, один із наших викладачів академії, Полянський Євген Юрійович, до речі, ви з ним не зустрічалися на першому курсі, він у вас нічого не читав? Не читав. Не чули, так? Ну, це теж доктор наук, і він якраз робив певні розвідки у сенсі
визначення того, що таке правова доктрина. До речі, я пропоную вам використати його статтю для того, щоб зрозуміти, що таке правова доктрина. Вона непогано написана. Я вам скажу наприкінці лекції назву цієї статті. Її не складно знайти в інтернеті. От він пише про те, що правова доктрина – це зумовлена характером політико-правової культури суспільства, система ідей та наукових поглядів на право. Тобто це такі актуальні напрями розвитку правової системи, які визнаються юридичною спільнотою, і які є концептуальною основою для нормотворчості, для правозастосовної діяльності, для правотлумачної діяльності і так далі. Я думаю, що ви відчули, що дещо ширшим є це визначення правової доктрини. До речі, воно мені подобається. Якщо хочете, можете його використовувати. В статті знайдете його. Ну і якщо захочете, ще раз звернетеся до нашої з вами конференції. Отже, визначень є багато. Визначення правової доктрини залежить від того, з яких позицій ми дивимося на право, на юриспруденцію взагалі. І, відповідно, вибудовуємо це визначення в залежності від тієї або іншої концепції, від того або іншого праворозуміння, від того або іншого підходу. Тобто, можна сказати, правова доктрина та її визначення залежить від певної правової доктрини. Думаю, що я вам пояснила, чому у нас вийшло таке масло масляне. Чи є питання до мене стосовно нашого з вами першого питання? Так, немає. Ну, добре, добре. Якщо щось буде виникати, запитуйте, будь ласка. До речі, одразу хочу сказати, що семінарські заняття теж будемо проводити по тих питаннях, які я надаю на лекції. Добре? От скільки ми з вами встигнемо, там, якщо що, я вам додам ще якісь питання, якщо ні, то будемо використовувати той матеріал, який маємо. Я сподіваюся, що ви будете спиратися не тільки на лекцію, але все ж таки знаходити додаткові матеріали та читати те, що я вам буду пропонувати. Таким чином будемо виходити з ситуації. Далі, наступне питання. Наступне питання – це ознаки та основні характеристики правової доктрини. Як ви вважаєте, що може бути однією з ознак правової доктрини? Чи можливо, які? Моральні норми. Моральні норми. Можливо, ще державне визнання. Державне визнання, так. Тобто ви зараз почали вже орієнтуватися на позитивізм та юснатуралізм і з цього виходите. Я це відчула. Ну, я думаю, що так, у якомусь сенсі ви праві, але я думаю, що вам вже говорили, що де потрібно шукати ознаки. Ознаки знаходяться де? У визначенні. Так? Якщо бачите якесь, чи почули якесь визначення, то там можна знайти і ознаки. Тобто, наприклад, я кажу про те, що там правова доктрина – це система ідей та наукових поглядів. Це може бути ознакою? Системність. Так, ну, можна сказати, що це системність, а можна навіть так і сказати, що ознакою правової доктрини є те, що вона представляє собою систему ідей та наукових поглядів. Добре? Добре.
Чи, наприклад, наступна ознака – це те, що правова доктрина – це актуальний напрям розвитку правової системи. Так? Тобто її актуальність. Далі – визначеність юридичної спільноти. Концептуальність. Тобто це концептуальна основа певної діяльності, яка відбувається. Тобто це нормотворча, правозастосовча, діяльність пов'язана з тлумаченням права і так далі. Ну, давайте пройдемося більш конкретно по певним ознакам правової доктрини. Ще один учений, наш український учений, професор Максимов, до речі, він, скажімо так, мав свою приписку до Харківського університету імені Ярослава Мудрого. Мабуть, чули про такий університет, але ну, дуже добре знаєте, що зараз відбувається у Харкові. Навіть не знаю, куди тепер його приписувати, але все ж таки він представник Харківської правової школи. І ну, в якомусь сенсі є отаким доктринологом у сфері філософії права. Ну, правова доктрина – це, до речі, таке філософсько-правове поняття. І він говорить про те, що якщо ми будемо визначати певні ознаки правової доктрини, то можна говорити про неї як про певний феномен. Про певний феномен. Чому? Тому що правова доктрина пов'язана навіть з функціонуванням юридичної науки, навіть з досконаленням права. І це феномен, тому що він максимально ефективно поєднує наукові розробки з практикою створення і застосування права. При цьому враховується контекст правової культури, при цьому враховується вплив якихось чинників взагалі на розвиток суспільства. Тобто отак глибоко ми можемо говорити про одну з ознак чи характеристик, навіть так можна сказати, правової доктрини. Тобто це феномен, це певний феномен. Ну, чому ще можна таким чином охарактеризовувати правову доктрину? Тому що вона створюється в результаті проведення певних фундаментальних наукових досліджень. А вони якраз і пов'язані з таким глибоким всебічним аналізом сутності тих явищ, які відбуваються у державі, у праві. Саме тут з'ясовуються якісь закономірності, виникнення цих державно-правових явищ, розвитку цих державно-правових явищ і так далі. Це якраз і є те, що правова доктрина у якомусь сенсі – це феномен і результат проведення фундаментальних наукових досліджень. І це пов'язано з, якраз це пов'язано з тим, що у правової доктрини є високий авторитет, є певна передумова для легітимації доктринальних положень у правосвідомості правників. А це ну, дуже важливий момент. І як наслідок правова доктрина потім сприймається юридичною практикою. Так, хтось до нас хоче зайти, хай заходить. Ну, я думаю, тут зрозуміло щодо феномену. Чи не дуже? Якщо не дуже зрозуміло, то запитуйте. Чому правова доктрина є певним феноменом? Зрозуміло чи ні? Зрозуміло. Дякую. Доволі складний момент, так? Далі. Далі, наступна ознака, наступна характеристика – це те, що правова доктрина має вищий
авторитет, ніж навіть юридична наука. Ну, знаєте, можна на перший погляд подумати, що це якийсь такий спірний момент, тому що це ж юридична наука. Але я вам хочу сказати, що юридична наука, вона і якраз продукує правові доктрини, які потім виходять за рамки концепції, так, якоїсь, яку може спродукувати юридична наука, і бути вже такою фундаментальною основою для всієї юридичної науки. Ну, таким чином. Тобто права доктрина, ми з вами вже про це говорили, включає в себе найбільш цінні для суспільства розробки. Саме вони сприяють сталому такому розвитку державних та правових інститутів. Ну і тому такий загальнозначущий характер правової доктрини проявляється у тому, що з одного боку вона формується відповідно до ідейно-ментальних особливостей правової системи, навіть відображає національні правові традиції, а з іншого боку вона вже більш-менш статично відзеркалює те, що відбувається у державі та праві. Формуючи вже якісь знання про реалізацію права, про правозастосування, про тлумачення, я вже про це говорила неодноразово, і так далі. Тут зрозуміло щодо цієї характеристики? Угу. Угу. Далі, наступна характеристика, ознака – це те, що правова доктрина має такий прескриптивний характер. Прескриптивний. Що це означає? Це означає, що правова доктрина дає можливість побачити право таким, яке воно має бути. Так? Тобто надати праву такий ідеальний образ, обґрунтувати доцільність досягнення такого ідеального образу і того, що повинно бути у нормах права. Ну, знаєте, як іноді кажуть, що загальна теорія права та держави, так, це такий ідеал, так, до якого ну, є сенс прагнути, але не завжди, насправді, в реаліях є все так, як описує загальна теорія права та держави. Стикалася з такою думкою чи ні? Да, тому що, наприклад, в теорії все занадто ідеалізовано, а по факту це все дуже сильно відрізняється від реальності. Ну, я вам хочу сказати, що ну, не зовсім так, щоб це дуже сильно відрізнялося від реальності. Розумієте, якісь ідеали, вони б не існували, якщо б реальність не хотіла стати таким ідеалом. Так? Ну, наприклад, демократія з її ознаками. Так? Ми всі кажемо про те, що, от, наприклад, Сполучені Штати Америки – це така найдемократичніша країна. Так? Ну, є така думка. Чули про таку? Згодні зі мною, так? Чи ні? Так. Так, так, згодні. Але якщо ми подивимося на всі ознаки демократії, мабуть, навіть в Сполучених Штатах Америки не всі ознаки присутні такої демократичної держави. Я думаю, що навіть зараз Україна, так, сприймається всім світом як найбільш демократична держава. Ви про це замислювалися чи ніколи не замислювалися? Замислювалися. Замислювалися. Тобто ми щось будували, там прописували собі якісь цілі, які існували в Конституції держав. Ну, зрозуміло, що є якісь моменти, які відтягують нас там від якогось ідеалу, ну, не може бути
там суперідеальної держави, так само, як і суперідеальної людини. Завжди щось є таке, що там характеризує людину зі знаком мінус. І це нормально, так? Як то кажуть, ідеальних людей не буває. Так само і держави. Але от зараз, саме в умовах війни, так, іноді світ сприймає Україну як найдемократичнішу державу. Дорога ціна, я вам хочу сказати, так, такої характеристики, але воно є, воно таке є. Як певний ідеал, як держава, яка несе з собою певні цінності, за які дійсно є сенс боротися. От вам і перспективний характер правової доктрини. Тобто саме правова доктрина дає нам такі установки, створює для нас такий ідеальний образ для того, щоб могли ми на нього і орієнтуватися. Тобто, коли ви сказали, що в державі є якийсь ідеальний момент в державі, в теорії держави, так? А це все далеко від реальності. Це якось сумно звучить трошки, так? Мені хочеться сказати, що вибудовування ідеального образу – це така мета, до якої потрібно прагнути. І це явище тільки зі знаком плюс, так? Тобто не зі знаком мінус, що те, що там в теорії держави написано, це все маячня. Ні, це мета, до якої ми прагнемо. Так само і правова доктрина, вона створює певний ідеальний образ. Доктрина прав людини, так? Верховенство права, правопорядок у державі, демократія, соціальна держава і так далі. От такі доктринальні моменти, вони дають нам можливість говорити про певні ідеали. Тут зрозуміло, так, про цю характеристику правової доктрини? Так. Думаю, що так. Далі, наступна характеристика – це те, що важливою ознакою, характеристикою правової доктрини є її оціночно-прогностичний компонент. Оціночно-прогностичний компонент. Про що мова? Про те, що з боку певної правової доктрини ми можемо не тільки оцінити щось, так? Не тільки сказати, оце цінне, а оце не цінне, так? Тобто застосувати такий аксіологічний підхід, а ще й щось спрогнозувати з точки зору існування певної доктрини. Чому? Тому що в доктрині завжди, частіше за все, містяться програмні положення такого рекомендаційно-орієнтуючого характеру. Хочу звернути вашу увагу на думку професора Ван Хоука, який досліджував такий замізок систематизації тлумачення права і правової доктрини. Про що він говорить? З його позиції систематизація передбачає і включає інтерпретацію певних юридичних приписів, принципів, понять, юридичних конструкцій, які систематизуються. І якщо ми щось інтерпретуємо, то ми не можемо інтерпретувати без певної концептуальної основи. Тобто, таким підґрунтям, необхідним підґрунтям для будь-якої норми, для її інтерпретації, є така концептуальна основа, тобто правова доктрина. І ще один такий цікавий момент – правова аргументація. Правова аргументація. А як ми можемо щось аргументувати, щось доводити, не маючи цілісну ідею, цілісну концепцію? Так? Можливо, ви колись звертали увагу, що коли ви потрапляєте у певний спір, так, неважливо, це
там науковий спір, чи просто ви там своїм батькам кажете, я там піду кудись, а вони вам кажуть, та ні, не підеш. Ви кажете, я піду, тому що там те і те, а вам кажуть, ну, не підеш, тому що є там у них якась своя аргументація. Ну, зрозуміли мене, так? А чому так стається? Чому стикаються от дві людини чи два науковця? Тому що у них різна аргументація. Абсолютно різна аргументація пов'язана з певними поглядами, так? Я не хочу сказати, що коли ви вступаєте у спір зі своїми батьками, у вас різні правові доктрини, так? Але різні правові погляди на якусь ситуацію, різні погляди на якусь ситуацію, це точно. Зрозуміли мене, так? Так. А знаєте, до речі, яким чином можна виграти будь-який спір? Ніхто не замислювався? Ні. Ні? Ні. Ну, добре, я підкажу. Зближуючи аргументацію. Знаєте, що таке? Зближувати аргументацію. Тобто вам кажуть, от ти такий негарний, недобрий, не хочеш мене слухатися і так далі, і так далі. А ви відповідаєте, я вірно зрозумів, що так і так. І трошки переводити це все на свою позицію, ближче до своїх ідей, ближче до своєї концепції. Зрозуміли ідею? Так. От бачите, як гарно вивчати це те, що стосується правової доктрини. Навіть і будь-який спор зможете виграти. І це стосується не тільки таких життєвих відносин, це ще й стосується науки, коли йде якась полеміка між ученими, тому що вони стоять на абсолютно різних позиціях, завжди є можливість зблизити аргументацію. Така можливість є, тому що іноді деякі ідеї не настільки полярні. А навіть якщо вони полярні, можна вказати на таку полярність і залишитися кожний при, як то кажуть, своїй думці, але розуміючи і відносячись абсолютно толерантно до позиції іншої людини або іншого науковця. Так, ну і от такі основи, вони якраз і формуються. Позиції, ідеї, вони якраз і формуються певною правовою доктриною. Ну, наприклад, давайте там до прикладів нашої з вами історії звернемося. Є такий французький цивільний кодекс або німецьке цивільне уложення. Чули про такі? Чи, ну, давайте скажемо про там цивільний кодекс України, чи про кримінальний кодекс України і так далі. Про що тут можна сказати? Що для того, щоб були створені такі кодекси, завжди вибудовувалася певна правова доктрина, і вона була пов'язана з такою підготовчою, багатовіковою підготовчою роботою. Подивіться на наш цивільний кодекс, так, і ви побачите там дуже багато термінів, які реципійовані з римського права. Тобто певні якісь доктринальні положення, навіть просто терміни, які присутні в нашому кодексі, вони мали місце ще у римському праві. Зрозуміло, про що кажу? Так. Так, добре, Анна, дякую. Ну, знаєте, ще іноді кажуть, що концептуальна основа
вона спочатку існуючи в розумовій такій площині, потім може матеріалізуватися у певному позитивному праві. Ну, тут не з точки зору, я кажу з точки зору позитивізму, я кажу про існування певного писаного, так, писаного позитивного права. І може стати ця концептуальна ідея, доктрина потім підґрунтям для абсолютно нової систематизації. Тобто, знаєте, існує така спіраль розвитку, яка може бути пов'язана з існуванням правової доктрини. Тобто, між правовою доктриною і правом, між інтерпретацією і законодавчим оформленням юридичних норм та їх систематизацією. І це все зав'язано на певні ідеї, тобто на правовій доктрині. Ну, це все я говорила до оціночно-прогностичного компоненту правової доктрини. Так? Коли ми можемо навіть прогнозувати, яким чином буде відбуватися систематизація у праві, коли ми використовуємо ту або іншу доктрину. Далі. Наступна ознака – це те, що правова доктрина виступає необхідним інтелектуальним підґрунтям для професійного юридичного мислення та правосвідомості юристів. Я думаю, що ви пам'ятаєте таку категорію, як правосвідомість та правова культура. Ви ж вивчали, так, ці два терміни, коли вивчали загальну теорію права та держави. Пам'ятаємо, що таке правосвідомість? Так. Це коли люди усвідомлюють те, що в них є права, і вони не порушують прав інших людей, і при цьому відстоюють свої за потреби. Чи це не зовсім так? Ну, близько, але, не, скажімо так, не визначення правосвідомості, а ваше розуміння того, так, що є. Так. Правосвідомість. Можна я спробую? Так, давайте ще. Ну, я думаю, що правосвідомість – це більше розуміння цінності права, да? От його потреби, його певної цінності для нас, да? Щоб його от, не порушувати, а розуміти, що право – це не просто так, да? А це щось важливе. От, може так. Дякую, Софія. Теж ваше розуміння правосвідомості. А хто пам'ятає так ближче до визначення саме з теорії права та держави? Можете навіть загуглити, якщо хочете, що таке правосвідомість. Це що? Це почуття навіть щодо права. Так? Це відношення людини до права. Знайшли там щось таке цікаве? І правосвідомість, вона має такі структурні елементи, як правова психологія, пам'ятаєте? Та правова ідеологія. Абсолютно вірно. От якраз правова доктрина є таким інтелектуальним підґрунтям для того, щоб сформувати правосвідомість юристів, так? Тобто, ну, там, можу назвати себе там людиною, правосвідомість якої вже давно сформувалася, причому, ну, такому, ну, достатньо професійному рівні, так? Ну, я б не писала, мабуть, докторську дисертацію, якщо б не мала там певних підстав, так, інтелектуальних для своєї правосвідомості. І можу вам сказати, що моє відношення до права ближче до юснатуралістичного його сприйняття, або навіть інтегративного. Тобто іноді мені потрібні не тільки юснатуралістичні основи,
Але іноді я й до соціальних підстав звертаюся, і навіть до позитивістських, тому що мені потрібно іноді пояснити для себе, яким чином ми все це маємо, я маю на увазі якісь інтернаціоналістичні ідеї у законодавстві, і як ми їх можемо реалізовувати. Так? Тобто такий інтегративний, інтегральний підхід. До речі, ми про це поговоримо трошки пізніше, ми ж будемо з вами вивчати доктрини, які існують в Україні. Тому поговоримо. І ви зрозумієте це все ще глибше, я сподіваюся. Але ще раз звертаю вашу увагу на те, що правова доктрина виступає інтелектуальним підґрунтям для юридичного мислення та правосвідомості юристів. І оце нам дає певний результат для функціонування нормотворчої діяльності, правозастосовчої діяльності, тої самої тлумачної діяльності, правотлумачної такої практики. І саме за допомогою правової доктрини і здійснюється такий перехід від понять, які вироблені юридичною наукою, там, принципів, конструкцій, без яких неможливо розуміння і використання певних правових інститутів у сферу нормативних настанов правосвідомості юристів. До речі, не тільки нормативних, але ще й ненормативних. Тому що коли ми говоримо про норми, так, ми можемо говорити про норми моралі, про релігійні якісь норми, які впливають на правосвідомість юристів. А коли ми говоримо про ненормативні моменти, отут якраз ми згадуємо про цінності. Про цінності, тому що не завжди ми можемо користуватися тільки нормами. Іноді ми можемо користуватися і ненормативними засадами. До ненормативних засад якраз відносяться цінності. Їх доволі складно назвати нормами. Таким чином. До речі, є така цікава ідея, яка була подана, ну, я можу назвати цю людину доктринологом, моїм учителем, професором Оборотовим. На жаль, його вже з нами немає, але він був завідувачем кафедри нашої довгий час. І у нього є така правова доктрина, яка має назву аксіонормативний підхід до розуміння права. Чули про таке, коли вивчали теорію, чи ні? Ні. Ні. Так, любі студенти, а ви чомусь мовчите? О, Мар'яна чула, так? Я так розумію, раз вона плюс поставила. Так. Дякую, Мар'яно. Ну, таким чином. Так, ну що, любі студенти мої, а чому би ви мовчите, що я вже з вами тут знаходжуся більше, ніж 1 година та 20 хвилин? На 3 хвилини заслухалися, чи що? Да, нам просто дуже цікаво слухати, тому не помітила. Ну, і я не помітила. Мені, мабуть, було цікаво вам про це все розповідати. І я вам так нарозповідала, що ми з вами аж тільки розглянули 2 питання. Ну, нічого страшного. В принципі, я передбачала, що цю лекцію першу, відну таку, так, ми з вами будемо розглядати на протязі 4 годин. Тобто сьогодні і ще там, коли в нас там пара, мені здається, перша пара у четвер. І тоді ми вже з вами поговоримо про структуру, так, і про інші 2 питання, які я вам пропонувала. Тобто про процес формування і про вплив правової доктрини на різноманітні правові системи. Домовилися? Так.
Так, домовилися. Ну все, я тоді вас відпускаю. Ще на наступній лекції я вам обов'язково скажу про літературу і продовжимо з вами співпрацювати. Питання, будь ласка, якщо є, скоренько задавайте. Немає питань? Немає. Немає. Ну, мені було дуже приємно з вами сьогодні співпрацювати. Дякую за ваш фідбек. І до нових зустрічей. Якщо що, ми заходимо за тим посиланням, яке вам я надіслала, завжди. До побачення. До побачення. До побачення.